Віктор Баранов. Копав город, і думалось мені. Копав город, і думалось мені, у первозданній благодатній тиші, що надто швидко тануть наші дні, неначе сніг під сонцем на узвищі, що наших вутлих човників кермо в руках не нас, а в нетривкої долі, і що колись ми теж відгоримо, не скуштувавши благ земних доволі. Але життя не спиниться, воно свої принади виставить для інших, які у свято питимуть вино і тугу виливатимуть у віршах. Переможного миру вам!